Пішливість королів, і Ольга Цибульська абсолютно точно прийшла в ефір Західного полюсу, не спізнилася. Прекрасно, я вас вітаю в студії Західного полюсу. Привіт, доброго дня. Да. Ну вийшло так, що не спізнилася, тому що вибігли з машини і почали бігти пішки. Стільки за той Франківську я навіть собі не уявляла. Привіт, рада вас чути, всіх і бачити. Навзаємо. Ви в нас не вперше в місті Івано-Франківську? Так, не вперше. Дуже люблю Франківський. До речі, я щойно їхала в таксі і згадала, що свою першу пісню на студії я записала якраз таки в Франківську. А яку? Яка це була пісня? Вона не вийшла, я була тоді ще в школі навчалася, і якраз таки трапився перший концерт, де ми познайомилися з Дзідзю, з Михайлом Хомою, та він мені казав, що треба записувати пісні, треба шукати авторів. І ми тоді знайшли автора, і мені порадили студію Франківську, я зараз не пригадаю, як вона називається, але чітко пам'ятаю свій мандраж, перший мікрофон серйозний, і сьогоднішні ці приємні такі ностальгічні емоції, які мене накрили, вони мене дуже зігріли. Клас! Але я думаю, що старт однозначно вдалий, тому що не відбило бажання, зрозуміло, що було хвилювання. Ми не будемо говорити, скільки років, ви про роки не говорите, скільки років ви вже... Боже, як це прекрасно. Я дуже спокійно ставлюся до віку, і мені здається, навпаки, що з кожним роком я собі подобаюся більше і більше. Клас, клас, прекрасно, дуже. Я маю на увазі, чи є у вас такий мандраж зараз, коли ви робите записи в студії, чи це вже така рутина? Хоча для творчих людей рутини немає як такої, правда, в записі? Так, це не рутина, це якраз таки щоразу приємний мандраж, тому що ти до кінця не знаєш, що у тебе вийде. В тебе є якісь емоції, якісь шматки, якісь зерна, з якими ти приходиш на студію. І дуже цікаво, що вийде в реальності і в кінці, тому що я завжди запрошую до роботи людей, з якими я відчуваю, що в нас є творчий вайб, людський вайб, і в нас виходить створювати разом. І це для мене кожного разу знайомство з новим, там, я не знаю, музичним продюсером, саунд-продюсером, з музикантами, яких я залучаю до пісень. І це кожен раз знайомство з новою собою, тому що я в нових обставинах, хто його знає, що мені стріли. Що буде далі, так? Чи є думка надважлива, окрім вашої, звісно, ви записали композиції, чи є людина для вас, можливо, ну, неможливо, точно близька, які ви перші показуєте свій матеріал? Чи то книга, чи це продукт такий пісенний? Ну, книга, мабуть, ні, але з піснями я дуже вірю своєму Нестору, йому 9 років, діти не обманюють. І він дуже щирий, в нас з ним дуже довірливі стосунки, і коли йому не подобається, він каже, мам, це не працює, це не качає, наприклад. Але коли це реально заходить, то він чекає прем'єри, і він дуже чекав прем'єри пісні «Наша історія», вона йому подобається. Він каже, це дуже доросла пісня, але вона каже, грубить і класно качає. Так що я йому довіряю. Ольга, а яка була найжорсткіша така критика для вас пісенна саме від Нестора? Було таке, що він щось таке сказав, що ви не очікували абсолютно? Ну він, наприклад, коли «Сарабанда» був реліз «Сарабанда», в мене буквально там, не знаю, місяць тому, він казав, що «Мама, це класна пісня, вона дуже музична, але не всі її зрозуміють, вона складна за формою». А так, щоб він, ну, ми з ним досить відверті, але коли ти довіряєш людині глобально і любиш, тебе це не ранить. Тобто ми спокійно відносишся до цього, прислухаєтеся до критики. Прислухаюся до нього, так. Нема такого, що він ще маленький, ти ще не розумієш, там пісня може бути про кохання, про якісь глибокі такі почуття. Ні, він якраз таки не бреше. Мені здається, що музика – це те, що ти відчуваєш не тільки через текст, але й через своє ментальне, психічне тіло, так? І вона, якщо нам подобається, ми дуже часто слухаємо англійською мовою пісні, які ми взагалі не розуміємо. Так, 100% текст. А нас воно качає. І так само з будь-якою піснею, тому що пісня, перш за все, це емоція конкретна. І в неї не треба намагатися впихнути весь світ, в неї треба намагатися транспортувати якесь конкретне емоційне відчуття. І якщо воно точне, то воно точно працює. Так було з піснями «Сукня біла», і з «Цьомою», і з «Просеко», і з «Колишнім», і з усім. І я впевнена, що так буде з піснею. Дуже б хотілося, щоб було з піснею «Наша історія». Угу. Оль, а всі пісні автобіографічні чи не всі? Чи є просто чужа, можливо, історія? Історія, яка вразила? Є якісь чужі історії, та, які мені розповідає хтось, хто мені довіряє, або які я читаю чи десь бачу. В мене достатньо життєвого досвіду, вистачило на книгу, але, напевно, що я десь в масштабах Всесвіту досить зелена. Є ще куди рости, тому часом так. Часом я підслуховую історію, часом хтось розповідає на кухні. Часом згадую, що сама переживала. Ну, не всі історії треба проживати, особливо, коли вони про нещасливе кохання чи якісь такі гострі почуття. Можливо, зі сторони ви як емпат все одно передасте цю емоцію. Так, ну я все-таки про те, що воно чесніше, коли тобі знайома ця фарба. І я сприймаю життя дуже різними кольорами. Воно для мене не біле тільки і не кольорове. Воно буває різне, воно буває дуже болісне. Ми вчора познайомилися, я була вчора в Чернівцях з презентацією своєї книги, з якою сьогодні приїхала до Франківська.
підписка, uh-huh. так? І ми вчора познайомилися з моєю підписницею, яка давно на мене підписана, яка постійно слідкує за музикою, за книгою, яка, на жаль, втратила на фронті чоловіка, але яка казала, я все одно знайду собі сили прийти, побачитися і обійнятися особисто. І я розумію, що це дуже глибокий біль, так? І мені, напевно, його не осягнути. І я не можу написати пісню про цей біль, тому що мало сказати, я тебе розумію, так? Це трохи не про це. Але в той же час я знаходжу слова в пісні «Цвіти», які її підтримую, та, і які нагадують, що все є в тобі, щоб освіту шукала, що треба триматися, треба підтримувати одна одну, і треба вірити в те, що ти можеш. І сьогодні, і завтра, і післязавтра. Хлопчик в цій пісні, це ваш Нестор? Нестор, так. Я чомусь так зразу і подумала, і думаю, це класно. Ну, по-перше, це логічно, мені здається. А по-друге, це дуже класно, і це такої родзинки особливої додає, такої, знаєте? Так, хоча це була повна імпровізація, я тоді була в постлікарняному такому періоді, після психіатра, я тоді зійшла з препаратів, які мені призначив лікар, складний був постдепресивний стан, і ми приїхали записувати цю пісню, я казала Богдану, Нестору, у Львові, кажу, мені треба виспіватися, мені треба це викласти в музику, щоб мені стало легше, так? А Нестор був зі мною просто на студії, і в якийсь момент він бачив, напевно, я не навантажую його, звичайно, як нормальна матір своїми проблемами, всім, але він відчував мій психоемоційний стан, він мене підтримував за студію, та не з дивану, дожовуючи котлети, яку посмажила Богдана мама. А потім я кажу, Нестор, ти можеш ці слова, які ти мені говориш, сказати в мікрофон? Кажу, давай ми їх лишимо в пісні. І він зайшов в студію і просто так, що відчував, те й наговорив, і в результаті вийшло дуже класно і дуже чесно. Тобто це ще імпровізація? Та, дуже та, класна, просто, і та, вона щира. Так, це дуже щиро і дуже зворушливо, бо навіть зараз мені здається, що він вже набагато серйозніше звучить, а там зовсім такий маленький. Дуже класно. Як воно бути мамою хлопчика? Офігенно. Дуже класно. Я з перших самужок на тесті відчувала, що в нас буде хлопець. Я дуже його просила в боженьке. І я просила його дати мені в той момент, коли я буду готова до материнства. Так? Uh-huh. Тому що я, як будь-яка дівчинка, був період в житті, коли я забігала до душу після сексу і казала, Боже, тільки не зараз, ти знаєш, що я хочу, але не зараз. А момент, коли Нестор народився, я награлася в шоу-бізнес, я награлася в кар'єру, і мені хотілося відчути, що таке бути мамою, що таке бути жінкою, що таке ділити свій егоцентричний простір ще з якоюсь людиною, так? Ну і вдається, наскільки я розумію, абсолютно. Я дуже сильно кайфую від нього, і мені жодного моменту не було складно, мені в радість, і я сподіваюся, що в нас так буде завжди. Угу. А бачите його в шоу-бізнесі в майбутньому? Я чого питаю, тому що багато хто каже, ні, тільки ні, ну тому що це шлях... Я не можу впливати, ну тобто я би хотіла, вибір, щоб він вибирав сам, і йому подобається публічність, він дуже любить записувати відео для соціальних мереж, він сам собі завів сторінку в інстаграмі, якось взяв мій телефон, і там я реєструвала сторінку, а він сам зайшов записав туди відео. І йому подобається давати коментарі, і я на радіо його беру з собою на телебачення, але чи це його шлях, це має бути покликання, тому що це така професія, ви самі знаєте, та, і сидите, і спілкуєте це з людьми, і який це об'єм інформації, яка енергія через тебе проходить, треба буде до цього готовим. Готовим, так. Якщо він буде готовий, то ок. Поки що йому подобається музика, йому подобається телебачення, ще йому дуже подобається бути інженером, інженерія, так, щось там генерувати, читати багато, він дуже вільно говорить англійською, open mind, зовсім такий, так, відкритий до світу, і я вкладаю в нього шалену любов до України, до всього нашого, і для того, щоб він з честю, гордістю казав в будь-якому куточку світу, окрім смердючої країни Росія, яка зникне скоро з нашої карти, я впевнена, що українці це класно. Про книгу «Цвіти». Давай. Я дуже приємно здивувалася, що ви написали книгу. Mm-hmm. Ось, і мені думали, що я така дурненька. Ні, я ніколи не думала, що ви дурненька. Я думаю, говорити чи не говорити, що я за вами, це так дуже, як мені як звучить, я за вами спостерігаю ще з фабрики зірок. Mm-hmm. Ну, в тому, ну, так, я пам'ятаю це все, я дивилася, я фанату, на той момент була величезне реаліті-шоу, я цього не приховую. І це дуже круто, коли ти за людиною спостерігаєш, а дивишся, як вона росте, і там вона, і там, і там, і там себе пробує, тут вийшло, це класно. Ваше почуття гумору, я от пам'ятаю його ще з того самого року, і це те, що мене приваблює особисто. Почуття гумору, інтелект і харизма. Тому ні, я не здивувалася, що ви записали книгу, але це книга по психології, і вона для дівчат, правильно я розумію? Розкажіть більше про неї, як виникла ідея, тому що багато людей мріють написати книгу, хтось бачить себе письменником, має бажання, але це ж треба сісти і зробити, і на цьому етапі багато хто зупиняється. Відкладаючи, ви це зробили?
Я дуже легко і дуже самоіронічно ставлюся до себе з першого дня. Напевно, від моменту народження, і коли я себе почала усвідомлювати, що та людина, яку я бачу в дзеркалі, то Оля, а та, якою щупаю, це теж вона. Я ніколи не гралася в артиста як якусь професію з п'єдесталу, як якусь зіркову історію. Для мене це завжди ремесло і можливість бути серед людей і резонувати з ними в однакових вібраціях, в тому, що вони переживають. Тому я і не граюся в психологиню, Боже збав, і не граюся в письменницю. Мені здається, що не треба мірятися болем і життєвим досвідом, я просто не хочу нікого вчити. Я пам'ятаю чітко момент, коли я приїхала з маленького міста до столиці, і в мене була купа запитань і до себе, і до світу, і до шоу-бізнесу, і до професії, до реалізації, до любові до себе. І цих відповідей поруч не було, тому що з хати батьків я вийшла найкращою дівчинкою, найкрасивішою, найрозумнішою, все, залюбленою. Але потім ти стикаєшся з реальним світом, де є різні люди, які по-різному до тебе ставляться, по-різному тебе, на тебе реагують, тебе критикують і досі, та, намагаються вкусити за сраку. І мені хотілося цих порад, але то, я такий динозавр, що тоді не було ще інтернету. Та, тоді не, зараз не всі наважуються на психолога, так? А тоді це взагалі, правда. Ти вважалося, що тобі потрібно в дурдом їхати. Так, що з тобою не так, так. Коучі, це все, це десь там зароджувалося, дуже було таким зеленим, і я пообіцяла, що як тільки я розберуся з цим великим світом, наскільки мені вистачить моєї клепки в голові, я тоді буду чисто і щиро це розказувати тим людям, які будуть питати. І в мене досить велика аудиторія в соціальних мережах, та, і люди слідкують, хтось як ви з фабрики, хтось там ще раніше чи пізніше, і мені не шкода ділитися досвідом, мені не шкода розказувати, як це було в мене. Це не означає, що мої історії сядуть на когось як шитий костюм, що я не претендую на правду в останній інстанції, але я читаю відгуки від дівчат, вони кажуть, що переживали рівно те саме, і що вони дуже схожі зі мною, і що їм дуже приємно, що вони і сміються, і плачуть, і все. Тому мені здається, що це не просто так. І в результаті книжка увійшла в топ-5 книжок про ментальне здоров'я. Ви минулого разу, я дивилася на тебе так швидко, це проговорили? Ні, повільніше, в топ-5 книг про ментальне здоров'я. Це дуже круто, ну на цьому можна робити акцент, тому що це вагомо. Це вагомо, але це не було самоціллю. Самоціллю було подивитися, і видавництво «Книголав» сказало, що замовили другий тираж вже, так, що є люди, які хочуть. І буває кумедні історії, коли там дівчата пишуть, що відправила чоловіка на пошту забирати книгу, сказав, віддасть, як дочитає. Ой, клас, це класно. І є історії, коли мені з Японії знімають відео, що українки якось таки вигадуються схеми, як туди отримати друковану навіть книгу, хоча і така, і така. І для мене це, ну, це дуже класний досвід, і кожен раз щастя зустрітися не тільки слухачами, не тільки співписниками, а й читачами. Це вчора було в Чернівцях, сьогодні в Франківську, дуже чекаю на всіх. Хочу з вами познайомитися, тому що це про живий обмін енергією, це про натхнення, і це про те, що нам допомагає сьогодні жити. Це буде читання книги, і ви будете співати ще? Я буду розповідати про книгу, так, ми будемо говорити про те, як вона виникла, як були ці ідеї, як це все відбувалося. Можливо, хтось прийде, хто теж мріє написати книгу. До речі, вчора теж були дівчата в залі, які кажуть, я пишу, я читаю ваші вірші, я прочитала вашу книгу, і я теж хочу стати письменницею. Була дівчина, яка казала, я таку фігню не читаю, як Оля Цибульська, але пішла. Але прийшла, та? Прийшла подивитись на Олю Цибульську. Прийшла подивитися, купила книгу та й сфотографувалася. Тому дуже, дуже по-різному. І буду співати та декілька пісень так само. Це не концерт, це така творча зустріч на фоні книги, про книгу, але з музикою обов'язково, бо я без неї не можу. Наскільки ця книга відверта? Я розумію, що це ваші історії, але чи є щось, що ви, можливо, вирішили поки що не витягати, все ж таки на люд не показувати? Я розумію, що це ваш досвід, і ну він різний. Це серйозна книга, це не гумореска. Ну вона там трохи гумор. Як кажуть, вінігрет, так, правильно сказати. Там є різні дуже історії, і від дуже смішних, і про мій перший секс-шоп в житті, і про моє рішення, і оце вагання між кар'єрою і особистим життям. І є страшні історії про те, як про момент в житті, коли я пережила окупацію батьків в Ірпені, не знала, чи вони живі, так, більше 10 днів. І про те, коли втрачаєш сенси, які ми всі сьогодні, шукаєш себе заново, там по-різному все. А чого я хочу від цієї книги? Я коли перечитувала її кожного разу, перед тим, як віддавати вже друк, я кожного разу казала, давайте не будемо. Тому що ну, це дійсно дуже відверті історії. І єдине, що я там поміняла, я змінила імена людей, яких я описувала, для того, щоб ну, їх позбавити від втручань їх особисте життя, в особистий простір, щоб їм не писали в соціальних мережах, не гуглили колишні Олі. Хто це та? Колишні Олі фото зразу, треба ж подивитися. Тому і мене змінені. Але історії вони всі є,
одна єдина там ця історія 18+, яку видавництво дуже просило не ставити, бо вона надвідверта. А я думаю, ви розумієте, що без цієї дурні і без цього вміння балуватись буду не я. Тобто мені хочеться, я приймаю себе не ідеальною, різною дуже, і дурною, і веселою, і смішною, і такою, нехай буде і ця історія. Хтось за неї зачепиться, хтось зачепиться за щось інше, за щось глибше. Тому так, там багато особистого. А шлях до прийняття себе, він довгий був для вас чи ні? От ви сказали, що ви переїхали в Київ уже, ну, залюблено, то самооцінкою все було нормально, розумію, так, на тому етапі. Далі ви потрапили в велике місто, столиці зі своїми правилами і законами, там однозначно переформування цінностей якесь відбулося. Ну, не цінностей, а вас. Ага. Тому що цінності лишаються з нами. Ось, а шлях до себе, до повного прийняття себе будь-якою? А я, бляха, не знаю. Мені здається, що це як комплекс, як волосся на ногах. Ти його зголюєш, там робиш епіляцію, а за якийсь час воно знову відростає. І ти думаєш, нормально волосся? Тому що, в принципі, тому що світ, в принципі, змінюється. Ми живемо в дуже турбулентний час, і в дуже турбулентному світі, і в дуже непростий час, особливо ми українці. І ми постійно звіряємо внутрішні свої налаштування з тим, що відбувається навколо. І тому ти до себе постійно проскіплива, ти постійно шукаєш собі недоліки. Зараз сижу і думаю, видно моє друге підборіддя чи ні? Ні, не видно, все добре. Не видно справді. Постійно є якісь моменти, але класно, коли ти їх відслідковуєш, класно, коли ти відслідковуєш одні ті самі сценарії, за якими ти себе дрючиш, коли треба було вихаркати, виплюнути і забути. І коли звертаєш увагу на те, що можна реально взяти цю голову, коробку і переключити на щось інше. І якщо тобі вистачає цього життєвого досвіду і навички, це робити, перемикатися та й дивитися на себе трохи під іншим боком. Чому в мене і пісня, наша історія в іншій стилістиці, і кліп трохи інший, і все. Тому що мені цікаво подивитися, яка Оля зараз 38 років. Що вона відчуває, що вона переживає, і чого в ній ще не було. Або що в ній було, але вона боялася іншим показати. От так, напевно. А порівнюєте свої старі відео, дивитися, ну, хронологію таку відслідковуєте. От я була така, тепер така, ця така. Ну, згадується оці періоди, ж вони зовсім по-різному. Тому що мені от нещодавно також, коли натрапила на око і кліпи, там мінус 10 років, і відео з фабрики зроб. Ну, мені це цінно, і мені це, ну, добре, коли я це дивлюся, тому що для мене це моє минуле, це по-хорошому ностальгічно. А для вас, якщо ви самокритична людина, як ви на це дивитеся? З точки зору оцінки, чи якраз сприйняття себе? От, ні, я була я така. Я дуже люблю цю дівчинку, бо якби вона не було б мене. І немає жодного відео, за яке мені соромно. Прекрасно. Може бути щось, що я би, напевно, так не вдягнулася, чи я б зараз так не нафарбувалася, чи я б так не постриглася. Чи, можливо, загалом це був період, в якому я себе відчувала так, максимально чесно. Правильно, неправильно, вирішую тільки я внутрішньо. Так, людям є частина людей, яким це ніколи не буде подобатись, є частина людей, які мої, яким це буде подобатись. Тому мені подобається. І мені цікаво, що буде ще через 10 років. Як я подивлюся на себе 38-річною і скажу, бляха, а прикинь, мені через 12 років я усвідомила, що мені буде 50. Я вже буду така серйозна жіночка. І мені цікаво, як я буду дивитися на цю сьогоднішню Олю, 38, і аналізувати, що вона відчувала, про що вона думала, як вона сприймала взагалі все, що відбувається. Я думаю, можливо, зміниться довжина волосся і набудеться досвід, але все одно, коли внутрішньо, коли воно, воно є, людина цим горить, живе, воно нікуди ж не дівається. Я була зацікавлена головною картинкою кліпу «Наша історія». Я спершу не зрозуміла так, думаю, так, у Ольги син, тут дівчинка. Ну, тому що схожа дівчинка на вас. Потім думаю, можливо, це дві Олі, це не дві Олі. Потім обійми, помада та сама, схожі зачіски, колір волосся. Розкажіть, будь ласка, про «Нашу історію». Все ж не просто так, насправді, відбувається. І там є відповідність картинок у цьому кліпі, маю на увазі, це картинки, фотокарточки ваших підписниць, наскільки я розумію, якось зібрана така була історія для відео, чи я помиляюсь? Ні. Наша історія – це історія про ностальгію шалену за тим періодом життя, коли ти відчувала себе щасливою по-справжньому. І мені здається, що чим дорослішою ти стаєш, тим більше ти розумієш, що страшно не секс, а страшно закохатися. І ти дуже багатьох людей тримаєш на відстані, на дистанції, і в особистому спілкуванні, і в роботі, тому що ти боїшся, що тебе поранять, що ти будеш, що щось трапиться не так, а ти наче все контролюєш в своєму житті. І дуже часто, мені здається, особливо дівчата 30+, ми звіряємося з тим щастям, яке ми колись переживали, і з тим, що відчуваємо зараз. І порівнюємо, то де воно було по-справжньому, де той оргазм, та? Як воно? Отак було, як тоді? Чи зараз я по-справжньому щаслива? І для мене важливо бути з тим, кого люблю, там, де люблю, робити те, що люблю. І я звіряюся з тими емоціями.
І в пісні є слова, що я не боюсь темноти, я боюся тільки себе. Тому що дуже страшно, коли ти повертаєшся в якесь щастя, і ти розумієш, що зараз це фейк. Ну, воно не справді. Зараз воно замилене, і зараз воно нереальне, і ти себе обманюєш. У мене на презентації книги в Києві була дівчина, яка встала, каже, я прочитала вашу книгу і розвелася з чоловіком. Я кажу, чому? Вона каже, я зрозуміла, що я його не люблю. У нас все класно, у нас будинок, у нас бізнес, це гроші, але я не щаслива з ним зовсім. Це важливо, так? А я живу один раз. Я зараз от кажу, у мене біжать мурахи волосся. Це дуже важливо відчувати цінність життя, і вона з кожною втратою сьогоднішньою, вона ще більше підвищується. І я, звичайно, дуже хотіла вірити в переродження душі, в реінкарнацію, що я буду котом, деревом і це, але зараз я жінка. І я дуже хочу прожити це життя на максимум, відчувати від нього задоволення. Якби це... Мені здається, що жити це на часі. І от я про цю повноту емоцій. Ну і щоб ти скучав за мною, вигадав Бог весну. Весна – час кохати, час дозволяти собі щастя. І наші слабкості роблять нас людьми. Ось про це пісня. Клас. Оля, де ви берете натхнення в цей час? Я розумію, що це таке стандартне дуже запитання, але мені здається, що коли стрес на максимумі, і все одно це досвід, який ми раніше не переживали. І не всі з ним справляються. Я зараз кажу про емоційний стан, про стреси, про новини, про те, що все одно воно присутнє, і ми це не можемо ігнорувати і не ігноруємо. І ви пишете пісні, і пишете книгу, і надихаєте інших людей. Де ви берете свою мотивацію, якщо можна поділитися? Можливо, це щось особисто таке? Ну, для мене це смак до життя, який в мене з малку. Я дуже люблю жити. І дуже люблю спостерігати за собою і за світом, за всім, що в ньому відбувається. Плюс, я казала, що книжку я писала в такий непростий момент, дописувала її пісню «Цвіти», коли я вийшла з кабінету психіатру, так? І я там опинилася не просто так, тому що ми всі переживаємо ПТСР, кожен в своїй формі, всьому. А я людина дуже емпатична і дуже емоційна. І все життя це було моєю енергією, яка мені допомагає рухатися вперед. А в якийсь момент я зрозуміла, що я не відчуваю нічого, ні до кого взагалі. Мені все одно, що їсти. Це страшно, так. Що буде, прилетить, не прилетить. Я могла лежати, просто дивитися в стелю. Єдине, що в мене викликало хоч якісь емоції, це син, який приходив, лягав мені на груди, питав, мама, що з тобою? І потім був і стаціонар, де не могли поставити діагноз, і казали, не знаємо, що це. Ну, я розуміла, що це проблеми з коробкою передач, так? Треба йти до лікаря. І коли ми почали розбиратися з лікарем, один психолог там займався, робив вигляд, що щось робить. Другий сказав, чесно, я його вважаю дійсно професійнішим, бо він каже, це не до мене. Це психіатрія, тобто це треба підключати медикаментозно, треба витягувати тебе, так твоя психіка закрилася, так, так ти себе рятуєш. І коли я повернула собі цю палітру, коли я зрозуміла, що буває смачно, буває страшно, буває боляче, буває кльово, буває кайфово, буває радісно, я знову відчула, що це таке, що це, який дар ми маємо. Так? І ми всі, мені здається, переоцінили 24 лютого своє життя, так? Що ми мали і не цінували. І з поверненням моїх оцих психологічних реакцій я теж зрозуміла, що життя дуже кайфова штука. І я хочу його пробувати, я люблю його, я його не боюся, і воно зі мною грається. Ви велика молодець, що ви про це говорите в голос, тому що люди, які переживають зараз подібний стан або схожий на цей стан, одне і те саме, багато хто не наважується піти до лікаря, тому що боїться осуду, боїться, що скажуть навіть найрідніші люди, близькі люди. Ось, а це нормально, нормально хворіти, нормально лікуватись, нормально одужувати і говорити про це, тому що ми важливі, і наша психіка така сама важлива, як і наша фізіологія. Ну, без цього просто ніяк. Мені так психіатр казала, я кажу, невже таке буває? Вона каже, болить зуб і болить душа. І кожен її лікує по-своєму, і десь буває так, що треба, щоб впорався спеціаліст, що ти сам не можеш просто виговоритися на кухні чи виплакатися в душі, треба, щоб тобі допомогли. Бережіть себе, цінуйте себе, і мені здається, що коли ти любиш себе, тоді весь світ на тебе звертає увагу. А коли немає цієї любові, то це відчувається і на співбесіді на роботі, і в особистому житті. Ви потім думаєте, чого світ мене не любить, чого він мене так знецінює. Чому мені не щастить? Чому мені не щастить? Угу. Насправді просто світ відчуває, що ти для себе не важливий. І він підсилює сильних, тих, хто бореться за це життя. Тому треба боротися і цінувати його максимально. На завершення, якщо можна, скажіть, будь ласка, як полюбити себе от від Ольги Цибульської? Що б ви радили дівчатам, хлопцям, собі невпевненим? Так, навскидку, що перше зараз в голову приходить. Якщо від мене, якщо від вас, так, то ніхто не знає. І я не знаю. І я не можу дати вам пораду. Вам треба купатися в собі, куперсатися, чесно собі ставити запитання, що я хочу. От прокидатися зранку, закривати очі, я не знаю, там після душу, після цього сказати, що я хочу сьогодні. І послухати, що вам всередині говорять. І як ви вирішите, так і правильно. Але треба знати, що рішення і відповідальність, це значить, я відповідаю за наслідки. Якщо я роблю так, я знаю, що я в результаті отримую. І я собі доросла людина. Ми дуже хочемо часто, щоб хтось прийшов, були
в цьому спорудку. 100%. Вірю, що всі питання забув, бляха, всі гроші, знайшов мені любов. І по цьому потім. І по цьому, і потім погладив по голові. Але, ну, реально, ми дорослі вже. І досить гратися в дитинство. Треба шанувати ту дитину всередині, але брати на себе відповідальність і не боятися цього життя. І ще я класну фразу щойно, ми в потязі з'їхали, я прочитала, що вуж не кусається, знаєте чого? Бо він нікого не боїться. От не кусайте інших людей, будьте як вуж, даруйте любов одне одному, підтримку, і мені здається, що воно всіх нас витягне сьогодні, ми точно переможемо. Я дуже рада бачити була вас, з вами познайомитися, приїжджайте до нас іще. Дякую. І просто поговорити і презентувати композицію. Нашу історію ми обов'язково почуємо за лічені секунди. Ольга Цибульська в студії Західного полюсу. Я вам дуже дякую. Дякую на все. Дякую. Класний ефір. І я вам дуже дякую. Ви така умнічка. Тому що ви мудра жінка. І пораду ви дали познайомитися з собою, в першу чергу, і зрозуміти, що ти хочеш. А тут спекотно у нас? Так, трохи спекотно. Все, будемо бігати. Я рубанула трансляцію. Все добре? Я все добре зробила. Дякую. Бо я все бачила. Зараз? Так. А ви не засніть нічого.